Да здравствует Союз России и Украины! Харьков, Харьков, фашизм не придет! Сейчас нас устраивают провокации. Да, мы собрались здесь. Люди разные совершенно, которые не организованы, у которых могут быть совершенно различные взгляды. Наша цель – отстоять наш город, отстоять областной совет, здание, так чтобы не сожгли, отстоять памятник, который является даже не только Ленин, а памятник в городе. Олег, диалога не будет, да? Где ты там? У нас зараз в Україні відбулась повноцінна революція. Тому, особливо в Харківській області, ми маємо ситуацію, коли обласна державна адміністрація, єдина на всю Україну, здалася без бою, сама запропонувала, скажімо так, здатися, щоб Кордрада, вчора 30 людей, зайшли сюди, провели повноцінну інспекцію кабінету колишнього очільника державної адміністрації. Всіх телефонів, всі документи. Зрозуміло, що нічого там секретного не залишилось, нічого такого, що може викривати їхню діяльність. Кокаїна теж ми не знайшли, дуже хотіли. Проходять постійно наради зі спеціалістами стосовно кількох питань. Перше питання – знесення пам'ятника Леніну в цивілізованому руслі. Я хотів би нагадати, що Харківський Євромайдан є повністю громадський. На всю Україну ми славимося нашим інтелектуальним потенціалом. Ми жорстко маємо жорстку позицію стосовно того, що це потрібно робити. Знесення пам'ятника Леніну має відбутися, але ми маємо певну харківську специфіку. Це найбільший пам'ятник Леніну у світі. До 25 числа вони мають розробити проєкт демонтажу цього пам'ятника. Він є найбільшим і найважчим пам'ятником Леніну у світі. Ми хочемо зробити це в найкоротші строки, але при цьому цивілізовано. Звалити його так, як це робили в Сумах, в Житомирі, в інших містах України неможливо. Ми просто паралізуємо місто, якщо буде він неправильно звалений. Ми маємо дуже велику небезпеку по відрубанню газопроводу, комунікації електро, комунікації спеціального зв'язку, які знаходяться під грифом для службового використання, які ми маємо підняти всі ці архіви. І всі фахівці працюють під нашим наглядом. Забезпечення подальшої діяльності області переходить під контроль та під співвідповідальність Координаційної ради Харківського Євромайдану. Як міліція реагує? Міліція нам допомагає. Не ми допомагаємо міліції, міліція нам допомагає. Ми маємо інформацію, що дуже багато міліціонерів знаходяться в такому знищеному стані. Адже після повідомлення про призначення Авакова виконуючим обов'язки міністра внутрішніх справ.
Харків завжди вважався ментовським містом, міліцейським містом, в тому числі. Є менти, є міліціонери, правильні, да? Але зараз ми, оскільки ми беремо відповідальність на себе за роботу обладміністрації разом з іншими людьми, які позалишались тут, вони цілодобово тут чергують і забезпечують життєдіяльність. Тому ми маємо забезпечувати також і охорону цього надважливого об'єкта зараз. Дійсно, є певна група харків'ян, які там не проплачені, які дійсно відстоюють свою думку стосовно Леніна. Наша переконлива думка, що результатом революції має бути повна десовітізація на 23-му році незалежності, нарешті, повна десовітізація. Ми зараз не робимо ніяких незаконних речей, лише виконуємо вже двічі прийняті закони при Кучмі і при Ющенку про знесення всіх пам'ятників радянської доби, пам'ятників катам українського народу, про перейменування вулиць, до цього ми ще дійдемо, про перейменування вулиць, які, або повернення історичних назв вулицям, які були названі за часів Радянського Союзу на честь катів українського народу. Є певні діячі культури радянські, які не мають стосунку до репресій, до вчинення голодоморів, до організації тут НКВД і радянських структур. Але такі діячі, як Косіор, Петровський, Ленін і так далі, і тому Жуков, ці всі діячі мають бути знесені з обличчя України. Мы мирные, покажите у нас хоть что-нибудь, хоть один щит, покажите нам один щит, покажите у нас что-нибудь, оружие какое-нибудь, маску какую-нибудь, покажите мне. Мы мирно, мы свалиться открыто. Мы вот, не хотим этого, потому смотрите. Что раньше мы жили стабильно, вся страна, вопросов нету. А теперь возросла эта опухоль раковая, взорвалась, которая рано или поздно сама себя сожрет. Не работы, ничего нет. Мы пашем с утра до вечера, развал. Спору нет, платим все налоги. Но не стоим в масках, здесь не говорим. Если нам плохо, Кернер, что-то нам делал плохо, если что-то нам не нравилось. Мы говорили это мирно, выходили и да. Мирно говорили. Но не брали биты. Посмотрите на Харьков, не брали красивый, коктейли Молотова. Вы покажите мне хоть одно видео, я в интернете не нашел, как Беркут убивают. Да. Покажите даже мне, как мирное население, как просто гаишник, который стоит его расстреливать. Где это все? Бедный Майдан, его убивают. Я не спорю, он бедный, там есть за идею люди, я не спорю. Но у меня, извините, когда человек говорит, Ярыш, я возьму оружие и пойду, пока Янока не уберут, да. Пойду с оружием, если в 10 это утра не будет. Как Харьков сюда выйдет весь, займет эту всю площадь, да. А не начнет. Вы настолько терпеливый народ, Харьков, Одесса. Мы, и, мы сколько, настолько, 4 месяца ну, терпели. Мы взорвемся мы рано или поздно. Как бы я хотел бы, чтобы был референдум. Пусть референдум скажет, да, нужно вот. Нам это или нет. Да. Чтобы вот это вот работала наша власть, я хочу. Чтобы не стояли вот эти, вы меня извините, по-другому не враги, это наши соотечественники. Но вы меня извините, умственно немножко... Но если они о нас говорят быдло, если, то извините если русский уж. Язык для них... Мы это кормим это быдло. Если они сюда приходят и пытаются сделать нам, навязать свое, я говорю если по-русски. Если у мальчика Беркуту, которому выбили глаз это и отрубили враг, руку, да, они говорят, какая помощь, какая скорая помощь, он же Беркут, хай подыхает. Вы же видели это по телевидению. Депутатские пенсии обещают, а ветераны, которые проливали кровь за нашу родину 5 лет, им пенсия по 3000 и никаких дальше дотаций. Закон уже не справился депутат, расстрелять. Понимаете, в прямом смысле слова, не справился со своими обязанностями президент. Конфисковать все имущество и так далее, пусть он такой, как народ, как мы тут стоим. В Сибирь, пусть работает на народ, понимаете? Ребята, харьковчане, не бойтесь того навала, той информации, которая ну, по Ленин телевидению стоит. И везде. Я пришел один сюда, отстоять свое мнение, сказать, я не знаю, будет здесь на меня нападать, не будут. Я думаю, не будут, потому что в Харькове Свет, много Свет. Единомышленников, да. Которые... Просто уверены в том, что эта политика не наша. Ребята, не бойтесь выходить и стоять, отстаивать свое мнение.
Если нас много, нам не нужно даже оружие будет. Вот, все увидят вот, фашисты, нас. Это фашисты. Почему объясню? Потому что вот это для них, это враг. Вот для них враг. Да, посмотрите. Да. Наше мнение для них враг. Наше мнение. Они сжигали фашисты нас. Так они коктейля Молотова сжигают наших же, братья. Люди, не бойтесь. Они наводят просто страх. Они просто наводят страх на нас. Они пытаются вот этими кровопролитиями в Киеве, беспределом, показать нам, что у нас будет в Харькове то же самое. Нет, не будет. Если мы выйдем все от мала до велика, покажем, что нас много, и мы все едины и думаем одинаково, они побоятся здесь устраивать такие разгромы. Их сюда не привезут, столько автобусов не найдут, чтобы нас всех тут разогнать. Свобода Украины! Одна! Єдина! Свободна Україна! Вот со щитами. Я не могу тебя расслушать. Вот со щитами. 10 человек, сотрудников. За мной маг. Остальные остаются здесь. Только кто со щитами. Я устал, я почему? Что происходит? Здорово, Украине! Здорово, Украине! Здорово! Прощай, герої України, слава! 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 Слава Україні! Ми можемо тепер впевнено сказати ці слова про славу, тому що ці герої зробили свою справу, віддали своє життя і здобули для нас і свободу, і надію, і майбутнє. Але вони, вороги наші, стріляючи обидва боки, намагаючись убити якомога більше, прагнули того, щоб трагедію перетворити на статистику. Бо кажуть, як одна людина загинула, це трагедія, а як 150 – це вже статистика. Для вдячних поколінь, які тут стоять, які йдуть за нами. Це не статистика. Ми кожного бачимо, ми вдивляємося в їхні очі, ми згадуємо їхні імена. Це надзвичайно важко було сьогодні, коли я на молитві намагався прочитати кілька десятків імен. Убієнний Володимир, убієнний Михаїл, убієнний Євген, убієнний Юрій. На 12-му імені я вже не міг далі продовжувати. Це стає жахливим. Але це не статистика. Вони є кожен в нашій пам'яті, а головне, може, ми їх і навіть і не знали. І нема чого згадати, але в нашій вдячності і в тому майбутньому, в склад якого вони входять, вони є. Oh.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І не просто підчинятися всім тим лозунгам, які вам все кажуть. Ви закарпатці, і ви зараз самі основні є на цій Україні. Ви є основні всі на Майдані. І вашими руками роблять усе. Дуже вас прошу, думайте, що ви робите. Сіди, дайте зразу! Сіди, дайте!